За словами Миколи Березіна, заступника голови постійної комісії Сумської облради з питань бюджету, у цьому році, порівняно з попереднім, помічається спад у промисловості. У нас промисловість в бюджет області зменшила на 14,3% відрахування. Тобто, якщо така тенденція буде продовжуватися, то зрозуміло, вже є питання, як нам вийти з цієї ситуації і що нам дасть, допустимо, Євросоюз чи друга якась орган, щоб хоча б призупинити падіння промисловості. Сумніви щодо доцільності сьогоднішньої інтеграції у європейський простір висловив і заступник голови Сумської облради. То, що президент набрався мужності і смілості сказати, що подождіть, нам потрібно замедлити час, щоб куди-то не вступити і не бросити країну в якийсь хаос. Он гарант Конституції, він должен гарантувати конституційні права, прежде всего, населення. А от у заступника начальника обласного управління промисловості протилежна думка. Є усвідомлення того, що європейська інтеграція – це реальний шлях, це так воно є, реальний шлях до новітніх технологій, до інвестицій іноземних, до спільного єдиного ринку, тобто до створення умов, реальних умов для покращення добробуту і життя населення області. Виконуючий обов'язки губернатора Віктор Чернявський привів яскравий приклад, коли у 2009 році в Росії, Узбекистані, Казахстані різко скоротилися роботи з розробки нових свердловин, у нафтовидобувній галузі скоротився і попит на труби. Сумському трубному заводу довелося переорієнтуватись на металургійне виробництво. Ми почали осваювати на цьому підприємстві європейський ринок, тому що наш внутрішній ринок металургійної продукції, він перенасичений. До 2009 року на європейський ринок цей завод металургійної продукції взагалі 0%. Труби, да, були там і в Америці, і в Європі, там в Норвегії, металургійна продукція. Сьогодні завод робить 1000 тонн щомісячно на Європу. Отже, якщо прагнути європейських стандартів, а не говорити про труднощі, то можна вийти на новий, якісний рівень. При цьому голова робочої групи наголосив, в умовах євроінтеграції Сумщині необхідно зберегти торгівельно-економічні відносини з Росією. Зібрані робочою групою пропозиції з адаптації підприємств Сумщини до умов європейської економіки будуть надіслані до Києва. До кінця року усі небайдужі можуть взяти активну участь у наданні пропозицій. Їх слід надсилати у письмовому вигляді до обласної ради або на електронну адресу обласного департаменту економічного розвитку і торгівлі. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ.